Всім привіт. Добрий ранок. Нарешті ми вибралися на перший ліс з Сашою. 2023-2024 рік. Уже у нас попытка була одна вийти на лід, але у нас не вийшло. Не вийшли ми. Ну а сьогодні, вроді, лід уже гарний. Сьогодні у нас 6 грудня. Люди вже викидають з коропами, із щуками, із карасями, з окунями. Ну а ми поки тільки дивимося на фотографії. Сьогодні будемо пробувати самі. Приїхали на ставочок. На ставочку поки нема нікого, ну поки ми йшли, сліди були. На ставочку вже хтось тут вчора ловив рибку. Ну а ми сьогодні будемо пробувати. Так що, друзі, дивимося, не перемикаємося. Думаю, буде цікаво. Погнали! Так, ну що, друзі, перша лунка. Погнали! Ось хороший вже. Сьогодні, друзі, мінус 6. Буду вдівати рукавички. Поки бури вроді нічого. Бур положив і вже руки підмерзаві. Невипрені рукавички стануть якраз в нагоді. Все. Краса. Перша риба. Пан судачок. Це ти клацнув, звісно. Здорово. Клюнув. Перший такий судачок. Гонький. Красавчик. Зараз будемо його відпускати. Десь лунку пробурю і відпущу його. Так, пішли, дружок. Ну такий судачок відправляється підростати. Все. Поки показую на папу, маму. Як кажуть, рибку треба добрить. Чим і будемо ми зараз займатися. Смаколики наші. Дожилися з чаєм. Так, да, будемо із чаєм добрить. Ну нічого. Ящик у мене новий. Флагман, бомба, пушка, петарда. Модернізований. Всім смачного, друзі. Тихо. Карасямбич, тихо. Хороший. Вау. Опа. Ось, друзі, перший карасик. Ось він, перший карасямбич. Перший карась, красота. Красота яка. Так. Хоп. Краса. Рибалим далі. Іди сюди, каструлька з м'ясом. Тихо.
Тихо. Карасям быть хороший. Ох, ты шо. Дружочек хороший. Фух. Ох, и караси гарнее, какие клюют. Ох, и карасям бычи. Какий бутуз. Да бундючимся. Вот такие бутузики клюют. Ох, и гарна рыбка тут. Так, тихо. Не спорти мені. Мотеля, будь ласка. Любенький. Прекрасна рибка. Чудово залікова. Так. Давай по наступного. Давай. Пробуй. Нюхай. Іди сюди. Ти що, який грозний. Тихо, дружочок. Хороший. От так. Ну, який бутузик. Другий бутузик, друзі, з лунки друга рибка, отака прекрасна. Ой, хороший, красивий. Так. Це вже мені починає подобатися. Фух, так, відцепив. Слава Богу. Мотель увесь мені пошкодив. На рибалки на карася без пучковяза я просто не уявляю. Якби це все було. От так ось клац. Пучок взяли. І отаким одним рухом виходить така бульбочка. Чудово. Пішов. Трохи неекономно, але швидко. Тягне. А я не бачу. А він тягне. Лунка замерзла, карась не виходить. Опа. Сам підцепився. Молодець. Тут така в мене гармишка цікава. Така мармашулька у цьому році я її придбав і на першій рибалці вже й розловив. Отакі справи. Так. Іди сюди. Так. Тут теж лунка замерзла. Дружок, зараз я тебе достану. Хопа. Лунки позамерзали, вже він підійшов і скубе. Карасик, хороший карасик клює. Чудовий заліковий карась. Оце відкриття бомбезне.
Ух ты, шо? Ты шо? Хороший. Третий из лунки. И тут что-то скубе. Ось такі справи пішли після обіду. Третій карасик з лунки. Мужик оттуда побачив. Чудовий. Да. Та що ж не видно, як вона перевертається, та удочка в лунку, таскає її. Заліковий карась. От так. Іди сюди. Тихо. Диви, як скубе. Хопа. Виходи, бутузик. Четвертий з луночки. Гарна лунка попалася. Красі чудові залікові. З однієї луночки? Да, четвертий. Свіжачок. Ти руками наживляєш? Часть, да, часть. Дві так, дві, а остальні так. Там, де крючки, наживляються. Той хуйний, понял? А де цей? Де мармишечка така, ну, маленька. Там так. Не отдам. Вони лунки вже позамерзали. Не можу достати. Опа, кнопік. Хороший. Наконець-то я дождався. Опять эта чудна мармишуля. Вот такая вона чудненькая, веселенькая. Я на неї вже клюнула. Друга рибинка за сьогодні. Прикольно. Чудовий карась. Ось такі чудові залікові карасямбочі клюють. Хорош. Все, друзі, ми відрибачили, рибку зловили, зранку пробували судачка зловити, судак не клював. Хотіли. Поймати, не поймали. Слава Богу, підловили карасів. Карасів упрашували, такі лунки були неактивні. Один з лунки, ну, у мене, слава Богу, така луночка попалась, 1-4 достав. Ну так, для першого разу я скажу, що нормально ми ще й відкрилися. Так що, друзі, такі справи. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до наступних відосів. Всім пока.